гарантувати безпеку, що це не може повторитись і не може він бути як в річці Дністер, так і в Бугу, що його не буде, ми, звичайно, не можемо. Тому ми запровадили такий зараз посилений постійний моніторинг даної річки Дністер. Це Кам'янець-Подільський, Нововишиця і наш Південний Буг. Періодичність ми встановили один раз у дві неділі. Це той такий, який моніторингом у нас передбачено. Тому що частіше робити це також немає в цьому потреби. Проводитись він буде до тих пір, поки не буде стабілізації даної ситуації. Зокрема, допоки ми не отримаємо офіційного повідомлення з міста Чернівецької області, точніше, місто Новодністровське, що там при хоча б одному бажано двічі, при проведенні двічі досліджень, не буде виявлено антигену гепатиту А.